Дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Я попрошу відкрити Слово Боже, це книга «Дій святих апостолів», розділ 4. І в основі роздумів буде текст, а саме молитва ранніх християн, молитва перших християн. Я думав над цим текстом, який записаний тут, і багато різних думок Господь давав на серце, і якщо Господь продовжить життя, то ось зараз в ранковому часі, в вечірньому часі я також буду роздумувати над тим самим текстом. Молитва перших християн, книга «Дій святих апостолів». Молитва, яка народилась як реакція на загрози, на переслідування ранньої церкви. Молитва, в якій в цей ранішній час ми побачимо велич Бога у Голгофі. А в вечірній час побачимо те, як Бог може явити свою велич і в нашому житті, і в наших стражданнях. Отож, велич Бога у Голгофі в ранішній час і велич Господню у наших переживаннях у вечірній час. Отож, книга «Дій святих апостолів», 4 розділ, я читаю з 23-го вірша. «Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: Владико, що небо і землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються і народи задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті отім проти отрока святого твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат, і з поганами та з народом Ізраїлевим. Учинити оте, що рука твоя і воля твоя наперед встановили були, що збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати. Коли руку свою простягатимеш ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого отрока Ісуса. Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже сміливістю. Найбільший злочин, який коли-небудь стався у Вселеній, це вбивство Ісуса Христа. І коли людина зустрічається з фактом злочину, виникають питання, хто це зробив? З кого питати за цей злочин? Хто винний у цьому злочині? І, звичайно, ми формуємо свою точку зору на певний злочин, свою певну ставлення до тих, хто зробив цей злочин. Коли мені було десь 6 років, моя дорога бабуся розповіла мені історію про страждання і смерть Спасителя. Я пам'ятаю цей час, коли ось я десь там в селі, де вона розповідала, я пам'ятаю, як я вийшов на вулицю, пішов за стодолу, у нас там була, і я почав думати, от як таке могло статися? Ну як таке могло статися? І я пам'ятаю, в моєму серці був певний докір, осуд учням, особливо Петру, думаю, ну ти ж тихий друг. І знаєте, я навіть думав про те, от якби я там був, я би заступився за Христа. Я думав про те, якби я щось придумав для того, щоб ось ця річ, отака ганебна річ, вона жодним чином не сталася. Я не знаю, чи ви думали щось подібне. Але, напевно, коли ми дивимося на цю історію, ми собі кажемо, якби ми жили в той час, о ні, ми би не були з ними. Ми би щось зробили. Ми би якимось чином заступилися за Ісуса Христа, ми би щось зробили, щоб це беззаконня не сталося. Хто винен у смерті Христа? Хто спричинився до розп'яття Христа? Хто зробив це найбільший злочин? Я думав про те, якби спитати от у Львові людей, зробити опитування, хто розіп'яв Христа? Хто винен у смерті Христа? Десь пару днів тому я чув відповідь, одну з версій. Я знаю, що
Це одна з поширених версій серед простого народу. Хто розп'яв Христа? Євреї. А я кажу, в народі в нас жиди розп'яли Христа. Якби це тільки була думка просто пересічних людей і все, це було б достатньо вже погано. Але коли ми читаємо сторінки історії, то, на превеликий жаль, багато з не з останніх в церкві Христовій також робили заяви, що так, євреї винні у смерті Христа. Дозвольте процитувати і потерпіть мені, будь ласка, цитату одного відомого чоловіка в історії церкви в 4 столітті. Він сказав наступне. Євреї є вбивцями Господа і пророків, ворогами Бога, богоненависниками, противниками благодаті, ворогами віри своїх батьків, прихильниками диявола, кодло гадюче, пересмішниками з затьмареним розумом, кодлом фарисейським, збіговиськом демонів, грішниками, аморальними, побиваючими камінням і ненависниками чеснот. Як ви думаєте, яка реакція була в простих людей? Це відомі люди, якщо цікаво, я би міг ще з десяток подібних цитат провести, які цитувалися чи писалися відомими людьми. Коли Гітлер робив те, що він робив, він теж цитував одного з вже батьків реформації. І ось такі заяви, і ось такий підхід, отаке вмивання рук, воно коштувало єврейському народу сотні тисяч, а може й мільйони вбитих людей. І ми маємо розуміти, одне діло, коли людину будь-якої національності судять за кримінальний злочин, і зовсім інше діло, коли ось народ звинувачують, єврейський в цьому випадку, чи будь-який інший ось в якихось таких звірствах і злочинах. Але давайте ми повернемося до тексту. Повернемося до тексту, який дає відповідь на питання, чому був страчений Христос, чиїми руками це було зроблено. І ось десь серцевиною цього тексту наших роздумів сьогоднішніх ранкових є вірші 27 і 28. Прочитаю ще раз. Бо справді зібралися в місті отім проти отрока святого твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат, із поганами та з народом Ізраїлевим. Ось список, який подає, і можливо це були слова Петра, можливо, це слова були інших когось з учнів, але тут відкривається для нас оця повна картина. Хто винен? І ми бачимо, що ось цей найбільший злочин людства, він поєднав собою, собі людей, які зазвичай не єднаються за релігійною ознакою, за етнічною ознакою, за становою, суспільно-становою ознакою. Але ми бачимо ось цю річ. Поєдналися. Спочатку, коли ми читаємо в Слові Божому, ми читаємо про те, що поєдналися фарисеї і садукеї. Дві категорії людей, які відрізнялися за віровченням. Фарисеї, які сьогоднішньою мовою, можна сказати, були консерваторами. Вони мали непогану доктрину, правильну доктрину по багатьох моментах. Які представляли простий, ось такий богошукаючий народ. І з іншого боку, садукеї – це таке собі знать, релігійна знать, яка отримувала храм, яка тримала, скажімо, бізнес при храмі, яка відкидала багато істин, біблійних істин, яких можна справді назвати такі собі ліберали, знаєте, вільнодумні. Але ось коли стало питання Христа, вони поєдналися. А далі стається ще щось немислиме. Ось тих, оцей союз, релігійний союз, він поєднується з політичним союзом. Коли вони об'єднуються з ірудіанами, з представниками, становниками дійсно поганської, зрадницької влади в Ізраїлі на той час. І тому поєднуються одні, другі, треті. А потім відбувається ще щось немислиме. І євангелист Лука говорить про те, що сталося примирення двох вождів народу. Ірод помирився з Пилатом. І Пилат в даному випадку це представник римської влади, світської, поганської влади. І ми також знаємо про те, що Христа розпинали воїни. І воїни, римські воїни, вони скликані були з різних народів. Та не були. Зазвичай така була практика, якщо, скажімо, гарнізон стояв
в Ізраїлі, на території Ізраїля, то римські воїни чи римські полководці не брали євреїв якраз в цю частину. Для того, щоб легше було протистояти, якщо потрібно наказувати, вбивати. І тому ось серед воїнів ми не знаємо, яких, з яких народів були представники, але ось різні люди різних народів. І тому відповідь, хто це зробив? А всі це зробили. А різні люди. Різні люди, різні, знову ж кажу, за різними ознаками, відмінні люди, вони об'єдналися навколо Христа, навколо ненависті Христової, проти Христа. Хотів би, щоб ми також, коли дивимося в цей світ, дивимося на події, які відбуваються навколо нас, і просто розуміли наступне, що люди, які в суспільстві, в політиці, які займають, здається, часом протилежні позиції, точки зору на ті чи інші питання в тому, коли доходить до істини. Якщо це не люди, які є Божі люди, то вони об'єднуються. Подивіться на нашу державу. Пару років тому ми обирали депутатів. Вже в оновленій Україні, в кращій нашій країні. Християнська країна обирала моральних депутатів. Тут, виявляється, піднімають закони. Виявляється, що Україна і влада, і ті чи інші вже підписали певні зобов'язання щодо так званої толерантності різних збочень. І є програма до 2020 року. І ми не знаємо ще, ми ще в цьому не жили, що ця програма принесе в наші школи, чого буде вчити наших дітей, як це буде виглядати. Ми не знаємо ще, не усвідомлюємо, що це буде означати для церкви. Ми віримо, що ми і сподіваємося, що ми відстоїмо свої права, і ніхто не буде судити пресвітера за те, що цей священника будь-якої конфесії, за те, що відмовився вінчати тих, знаєте, кого не вінчається. Але виявляється, ось воно. Всі духовні, всі релігійні, всі за моральність присягали на Біблії, присягали на Конституції. Але знаєте, коли доходить проти Бога, проти істини, факт залишається фактом. Об'єднуються ті, які за звичайних умов не об'єднуються. Ми живемо в світі, який стає все менше і менше, знаєте, прийнятний чи навіть терпимий до християн і християнської цінності, християнських цінностей. Буквально вчора я прочитав таку інформацію, що половина тих в Сполучених Штатах, які є невіруючі люди, просто невіруючі люди, вони християнство вважають екстремістською релігією. Релігію, яка шкодить життю суспільства, тому що християни мають позиції. Християни мають певну точку зору до творива, до поняття сім'ї, до питання сім'ї, до виховання дітей. Ось ця позиція християн величезною, мільйонами людей в Сполучених Штатах, в християнській країні, вона сприймається як ворожа, з якою треба боротися, яку треба знищувати при можливості, чи принаймні стримувати її вплив. Ось це наше життя. Ось це світ, в якому ми живемо. І тому, коли стоїть питання, ну, хто розп'яв Христа? Ну, в той час це були люди найрізноманітніші. А сьогодні Біблія навіть відкриває про те, що ось це найбільше зло, яке було зроблене колись, виявляється, що я, який живу в 20-му, 21-му столітті, якимсь чином я також дотичний до цього зла. Але дивний милосердний наш Господь. І коли ось цей читаєш 27-й вірш і 28-й вірш, це наче дві сторони, знаєте, тої самої монети чи медалі. І 27-ма сторона, 27-й вірш відкриває ганебну сторону саме людського зла, найбільшого зла, яке було створене, зроблене в історії людства. Але 28-й вірш відкриває іншу сторону і показує. І що чудесне відкриває, я читаю, що ось оце сталося, ці люди зробили це в вірші 27-му, але вони учинили оце, що рука твоя і воля твоя наперед встановили були, щоб збулося. Ось який милосердний, незбагненний наш Господь, коли в цій біді, в цьому злочині, в якому він не брав участі, але святий Бог, він є святий, він залишається святим, і він премудрий для того, щоб настільки, що от зло, яке задумували люди, він може використовувати і використовує на добро, і він використовує на добро всім. Перше, Бог в Божих очах. Цей злочин, те, що сталося, це стало жертвою за провини усіх людей. Чому?
Тому що Слово Боже доводить, зокрема, читаємо в Післанні до Римлян 3, 9, 10, жодна людина не має переваги перед будь-ким. І цей текст, перший, другий, третій розділ Післання до Римлян доводить, що євреї, вони під гріхом. І погані, не євреї, також під гріхом. І апостол Павло говорить, що ми перед тим довели, що юдеї і гелени усі під гріхом. Як написано, немає праведного ні одного. І ось при мудрості своїй, дійсно, Бог оцінив, прийняв жертву свого сина, як жертву благання за всі гріхи, гріхи всіх людей. Відомий текст, відомий вірш з книги пророка Ісаїя, а він був ранений за наші гріхи. Не тільки за гріхи тих, які його розпинали, але в Божій мудрості він був ранений тих, які жили за 2000 років до Христа. І він був ранений за гріхи тих, які живемо 2000 років після Христа. Виявляється, що Ісус Христос опинився на Голгофі, тому що Отець Небесний нас полюбив. Ісус Христос помер, тому що так зволив Його Отець Небесний. Те саме і пророк Ісаїя в 53 розділі, 10 вірші каже так, «Бо зволив Господь, щоб побити Його, щоб муки завданої Йому». Ісус Христос в Євангелії від Івана каже наступне, «Ніхто в мене Його, тобто життя не бере, але я сам від себе кладу Його». Ми читаємо про те, що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб послужити і душу свою віддати за багатьох. І ми знаємо, що чому не сказано всіх? Тому що в одних моментах сказано всіх, в інших багатьох. Жертва принесена за всіх, але скористаються в неї, з нею, на превеликий жаль, не всі. І ось сьогодні, коли ми дивимося на Голгофу, ми бачимо справді найбільший злочин, який коли-небудь зроблений був в історії людства. Злочин, до якого долучилося людство. І все людство в особі тих людей, які там були. І не буде оправданням для нас, вмиванням рук, що якщо б ми там були, ми б цього не робили. Але премудрий Бог це найбільше зло перетворив. І перетворює на найбільше благо, яке може бути, тому що сьогодні Господь простягає свою милуючу руку. І дійсно, милосердний Господь трагедію Голгофи перетворив і перетворює на тріумф розп'ятого. На тріумф, на перемогу, яка приходить в життя тих, які приймають Ісуса Христа як Господа і Спасителя. І, здається, вже можна було би ось сказати, дійсно, схилитися, дякувати Господу за те, що Бог явив цю милість, дякувати Господу за те, що ось який Він милосердний і святий, і за те, що все прекрасно. 27-й вірш – трагедія, 28-й вірш – перемога, тріумф. Але, дорогі мої, є одна річ, про яку треба говорити сьогодні. На превеликий жаль, не завжди трагедія Голгофи переростає в тріумф навіть тих, які вірують в Нього, як увірували в Нього. На превеликий жаль, і в Слові Божому про це говориться, може статися так, що люди, які пізнали Євангелію, люди, які слухали, які чули Євангелію в своєму житті, можуть жити так, чинити так, що Голгофа для Христа продовжується. Післання до євреїв, 10 розділ, 26 вірш каже наступне. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріх не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палаючий, що має пожерти противників. Ось виявляється, яка ситуація може статися. Може статися так, що сталося пізнання правди, але продовжується трагедія Голгофи. Післання до євреїв 6, 4, 5, 6 читаємо. Не можна, бо тих, хто раз просвітились, були і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Ось текст про дуже страшний стан людини –
Людина, яка прийшла до Господа. Людина, яка примирилася з Богом. Але людина, яка своїми вчинками, своїми гріхами, своїм життям продовжує розпинати Христа. І здається, як таке мислимо? Як таке може статися? У кожного з нас є свій фронт, можна сказати, мовою сьогоднішнього дня у боротьбі з гріхом. Звичайно, ми розуміємо те, що ми недосконалі і ми согрішаємо. Але це зовсім не може бути оправданням того, що ми є бездіяльними щодо нашого свячення, щодо нашого життя з Господом нашим Ісусом Христом. І правдиво віруюча людина характеризує не стан досконалості, але стан неухильної і постійної боротьби з присутністю і з владою гріха у нашому житті. Може так статися, що в людини віруючої десь поселився такий улюблений гріх. Гріх, грішок, знаєте. І християни намагаються якось, знаєте, з одного боку радіти в Божому царстві і десь насолоджуватися і приймати благословіння, яке дає Господь, і прощення, і мир. І в той самий час не відмовився від таємного гріховного задоволення. І в чомусь він ще намагається черпати якесь певне гріховне задоволення. Може статися так, що в житті людини християнина є пануючий гріх, і цей гріх вже настільки пануючий і домінуючий, що християнин просто здався і перестав боротися. І сказав, я не можу з тим нічого зробити. Знаєте, гріх можна намагатись приховати. Гріх можна оправдувати, намагатись оправдати. І ми справді люди, знаєте, серце людини настільки лукаве, що ми майстри того, щоб оправдати свій гріх. Знаєте, з одного боку, ми кормимо нашу пожадливість. Ми кормимо нашу гордість. І це відбувається в дуже різний спосіб. Коли ми даємо собі право. Я гніваюся, бо я маю право. Я бунтую, тому що я раню інших людей, тому що мене поранили. Зі мною поступили несправедливо. Або слухай, дивися, моє життя не складається так щасливо, як в інших людей. Скажімо, інші люди одружені, ось вони переживають радості, задоволення сімейного життя, я цього не маю. То кому хіба я не маю права, я трошечки десь там погрішувати, тому що Бог мене обділив. Раз мене Бог обділив, то не є великий гріх, якщо я ось десь кормлюся там трохи від гріха, в тому чи в іншому. Ми є майстри в тому, щоби, знаєте, приховати наш гріх, прикрити його, оправдати. Ми навіть намагаємося деколи домовитися за гріхом. Якось встановити межі гріха в нашому житті. І ми кажемо, це гаразд, таке моє життя. Але, дорогі мої, так не має бути. Єдине правильне рішення щодо гріха в нашому житті – це каятись, це залишатись, це боротись, це відстоювати територію праведності, святості, яка від Господа, яка згідно Його Слова. Відомий пуританський богослов і письменник Томас Брукс якось сказав про те, що гріх в нашому житті не має місця, не повинен мати місця, тому що, і це стан правдивої віруючої людини, тому що ми розуміємо, що наш гріх є проти Бога. Ми не просто з кимось вирішуємо, знаєте, наші справи, і ми кажемо, так, ти мені, я тобі, ми маємо право, ми рівні. Ні, гріх є гріхом проти Бога, тому що гріх ображає Бога. Через наш гріх був розп'ятий Христос. Якби ми тільки подумали про те, що неможливо, знаєте, неможливо одною рукою триматися за Христа і дивитися на Христа, і в той самий час іншою рукою, другою рукою тягнути за собою певний гріх, тому що ми щось маємо від гріха. Дух Святий засмучується, коли ми грішимо. Ми оправдуємо гріх, ми пояснюємо гріх, ми покриваємо гріх, але Бог то знає наше серце, і Дух Святий, який є в нас, він засмучується, коли ми в такому стані. З гріхом можна пробувати домовитися. З Духом Святим щодо питання гріха не домовишся. Він Дух Святий. І щодо гріха він є безкомпромісний. Гріх руйнує, засмічує, засмучує, спалює наше сумління. І цю річ також треба знати в житті.
І коли вчора ми бачили, що це є гріх, і це ранило наше сумління, а сьогодні ми кажемо, нічого, це гаразд. Це не те, що цей гріх став меншим. Але тому, що наше сумління, ми його припалили, спалили, ми зробили його менш чуйним, чутливим. Звичайно, сатана радіє тоді, коли ось ми якось удомашнили якийсь певний гріх, порок в нашому житті. І знаєте, оцей, коли ми себе тішимо, що, ну так, в мене є там певний грішок, але я над ним маю владу, я можу звільнитися в будь-який час, коли тільки захочу. Дорогі мої, не обманюємося. Не обманюємося. Тому що, коли, знаєте, сатана має оцей гачок, коли зачепив, знаєте, він як той от ляльковод, коли десь як в театрі ляльковому, та? Він знає, коли сіпнути за певну спицю, і він зробить це в дуже незручний і болючий для нас, і болючий для діла Божого час, і тоді буде руїна. А як ми чинимо щодо милостей Господніх? Коли, знаєте, грішу і каюсь, і наче дякую Богу за те, що покаявся, а потім знову переходжу і знову, ось на цю милість Господню ми, знаєте, пробачте, ставимося отак зверхньо, як кажуть, по-простому ми плюємо, знаєте, в обличчя милості Господній. Ми маємо розуміти, тоді, коли отримуємо таємну насолоду від гріха, ми не здатні тоді виконувати наше покликання. Ми не здатні бути в покликанні Господньому. Ці речі є несумісні. Хіба що ми склали свій список. Та, я для Бога маю 2 години в неділю зранку, там, годину ввечері, ну, деколи в середу. Все, решту мій час, це мій час, я собі живу, як, ну, я ж Богові віддаю час. Якщо це все, що ми знаємо про християнство, бідні ми і нещасні. Якщо християнство – це не є наше щоденне життя з Господом, якщо це не є нашою щоденною перемогою в Господі, тоді ми, напевно, зовсім не зрозуміли ні Спасителя нашого, ні спасіння, до якого ми покликані. Гріх все більше і більше буде приносити страх. Гріх все більше і більше буде приносити біль і страждання. Те, коли людина живе в гріхі, їй ніколи насправді легше не стає. І це треба розуміти. Задоволення від гріха ніколи не наситить. А страждання від гріха тільки зростатиме. І це треба розуміти. Є ще одне, про що хочу сказати. Знаєте, що коли людина так живе, майбутнє для неї стає все страшніше, і це майбутнє може закінчитися трагічно. Хтось сказав, каже, слухай, і це відома річ, каже, слухай, я, от якщо я згрішу, а потім я покаюся, ну хіба Бог мене не простить? І відповідь була наступна. Якщо покаєшся, справді він простить. Але питання в тому, чи Бог дасть тобі покаяння. Чи дасть тобі Бог покаяння? Сьогодні дуже популярне, модне слово, слово толерантність. І нас кажуть, і нас переконують, знаєте, і дітям промивають мізки, повинні бути толерантними, толерантними. Але хтось сказав, каже, є медичне поняття толерантності. І толерантність – це нездатність, неспосібність організму боротися з інфекціями. І от в цьому випадку толерантність, ще повна толерантність, 100% толерантність дорівнює, знаєте чому? Смерть. 100% толерантність. Коли в нашому житті справді ми толеруємо те чи інше, толеруємо гріх. Ми маємо розуміти, що є різниця між милістю до грішника і толерантністю до гріха. Є різниця. І дехто каже, коли ти наказуєш, а за що, ти мене не любиш? Ні, якраз любимо. І церква, коли любить. І батьки, коли люблять, вони і прощають, і вони наказують. Тому що толерантність до гріха, толерантність до переступу, вона раніше чи пізніше, вона приводить до гріха, вона призведе до гріха. Дійсно, хай Господь дарує нам оцей стан. Я не знаю, в якому стані ви знаходитесь. Попри те, що в нас є багато, знаєте, речей, гріхів і грішків,
Зазвичай в людини є одна, дві, три певних сфери, де людина падає найчастіше. І от, дорогі мої, брати і сестри, друзі, ось в тих сферах, в яких ми падаємо найчастіше, це повинна бути та сфера, в якій ми повинні дійсно мобілізувати зусилля і силою Божою якраз протистояти. Я хочу сказати, що Бог дасть перемогу. Бог зацікавлений в перемозі. Є сила в крові Христа ми співаємо, і вона є. І навіть той гріх, знаєте, де ми падали часто, навіть в тому гріхі, де здається, що ми вже піднімаємо руки, тому що ми не можемо перемогти, Господь, Він дає, Він дасть перемогу. Він дасть перемогу, тому що в цьому є Його воля. І, можливо, ми недостатньо зусиль мобілізували для того, щоб боротися. Набагато страшніше інший стан. Ми знаємо страшну історію Юди, правда? І ми знаємо те, що от його ціна для Ісуса Христа – це було 30 срібняків. Може статися так, що за якусь певну гріховну насолоду чи гріховну вигоду ми сьогодні також продаємо Христа. Ми обмінюємо Христа. Коли ми приходимо в зібрання, чи коли ми приходимо ось тут на зібрання, і ось хочеться взяти участь у спомені, і ми, можливо, каємося, але просимо Бога пробачення, ми хочемо, щоб ось взяти участь у спомені. Але чи не стається в моєму і в нашому житті, коли ми виходимо в наше буденне життя, в певні обставини, і ми думаємо, звичайно, треба жити, заробляти, треба те, друге, третє. І ось ми розуміємо, що є певна річ, яка ранить нашого Господа, яка привела Його на хрест. Але ми якимось чином оправдуємо і пояснюємо те. І кажу, це можуть бути не тільки якісь великі гріхи, знаєте, щось таке. Може бути це деколи дуже дрібні речі. І ми собі даємо допуск. Кажемо, так, я можу, те чи інше. Нехай Господь дійсно збереже нас від цього. Нехай Господь дійсно дасть нам, перш за все, усвідомити, що це не просто євреї чи римляни, здається, до яких ми нічого не маємо. Не просто ті десь розп'яли колись, і не тільки ці зробили. Але в цьому злочині, який стався, Бог явив велике спасіння для мене, особисто для мене. Для всіх євреїв і неєвреїв, для кожного присутнього в цьому залі, Бог явив цю милість. І Бог хоче, щоб ми, прийнявши цю милість, цінили її. Щоб прийнявши цю милість, дійсно, оця трагедія Голгофи, вона не просто стала тріумфом нашого величі, нашого Бога, але вона стала тріумфом нашого переможного і посвяченого Богу життя. Амінь.